Всім привіт! Як справи? Сподіваюсь, у вас все добре. Сьогодні у нас знову розмова для рівня Pre-Intermediate. Вчора до Києва приїхав президент США. Можете собі уявити, у нас був президент США. Це була дуже велика подія. Ніхто не очікував, ніхто не знав. Я був дуже здивований. Спочатку ми дізналися, що в Києві перекрили рух. Тобто, в центрі Києва було перекрито рух, не можна було проїхати, і ми не знали, чому. чому Перекрили рух, чому е, було все закрите. І можливо, тому що якась велика особа, можливо, тому що якась е, важлива персона приїхала. І через кілька годин ми дізнались, що так приїхала дуже велика, е, дуже важлива персона. Важлива людина. Це був президент США Джо Байден. І приблизно об 11-й годині ми побачили відео. Ми побачили, як президент США і президент України разом ішли. І тоді ми зрозуміли, так дійсно до нас приїхав президент США. Спочатку ми побачили відео біля Михайлівського собору, тобто біля такої церкви. Дуже красива церква, є фотографії, там разом президент України і президент США. Ви можете бачити разом президентів, і позаду них ви бачите красиву церкву. Такого синього кольору. У нас уже давно не було президентів США, багато років не відвідували, але нарешті Байден, президент, приїхав. І коли він ішов біля Михайлівського собору, то було чутно сирену. Такий неприємний звук, Сирена, яка е, говорить про те, що в місті тривога, в місті повітряна тривога, тобто є небезпека, є небезпека з повітря. Уявляєте, був президент США, а в цей час є небезпека. Що можуть бути ракетні атаки. Але, на щастя, все було, до... все було добре. Президенти потім зустрілись у Маріїнському палаці. Такий теж красивий палац. Маріїнський палац. І вони дали інтерв'ю. Президенти дали інтерв'ю. Президенти виступили. І президент Байден підтримав Україну. Це було приємно і несподівано неочікувано. Вчора я записав подкаст теж без підготовки. Можете послухати цей випуск подкасту на Slow Ukrainian with Євген. Можете знайти мій подкаст. Я думаю, ви його, багато з вас його знає, але якщо ви ще не бачили, можете його пошукати на різних платформах. Також ви можете мене підтримати, купити мені каву або через PayPal, або через BuyMeACoffee. Тому дякую тим, хто мене підтримує. Дякую тим, хто мене слухає, і тим, хто мене дивиться. І почуємось, і побачимось у нових випусках.